стартуємо цієї п'ятниці з Шуваруна Сихові. Так того вкурделило, що вже і розмітки не видно. Ну а тут вже пан на недешевому інвалідному візку трохи переплутав паркомісця для людей з інвалідністю з хідником. А ці хлопаки теж собі стали вже як хотіли на переході. Правила ж не для них писані. В них для того і блимовка є. Втиснутись між двох зебр та запросто. Таке от козирне місце абсолютно безкоштовне до появи інспекторів з паркування. Нас і надалі тротуар для машин, ну а кому треба пройти, може й по травичці з першим снігом проскочити. Головне, аби гума була чиста. І переносимося з вами на вулицю Кульпарківську. Суцільна лінія, пішохідний перехід. Нічого не зупиняє їх. І на завершення трохи естетики. Навіть з паркулями в кадрі. Ось як правильно треба знімкувати порушників паркування. Такий от ладний поршивець на Винниченка. Пустіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook «Регулів». Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.